Дівчина, яка постраждала від вибуху петарди, померла у лікарні. 17-річна Настя у вкрай важкому стані 2 дні перебувала у реанімації із проникаючим черепно-мозковим пораненням. За словами лікарів, обидві півкулі мозку були фактично зруйновані уламками. Нагадаємо, ввечері 21 січня в одній із багатоповерхівок Дніпра стався вибух. За непідтвердженою версією, рвонула велика петарда. Окрім Насті, був іще постраждалий 32-річний чоловік, який залишився без руки. Поліція відкрила кримінальне провадження. Обставини події з'ясовують. Настя отримала таку травму, яку лікувати, к сожалению, невозможно. Все, что делали врачи, сводилось на нет. Ей перелили около 4 литров крови. Делали всю необходимую реанимацию, чтобы зацепиться и дать возможность провести операцию и сохранить жизнь. Но, увы, она погибла.